Вітаю, відкритий продовжує свою роботу і наразі з вами прес-центр. Я його ведуча Руслана Козиряцька. І сьогодні поговоримо про вакцинацію. Все, що ви хотіли б знати, але боялись запитати. І сьогодні в прес-конференції беруть участь Наталія Шуліка, начальниця управління Запорізької області Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, а також Ольга Ральченко, генеральна директорка Дніпровського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. Отже, мабуть, перше питання буде до вас, пані Наталю. Скажіть, будь ласка, чи можуть медичні заклади законтрактуватися з НСЗУ на проведення вакцинації проти COVID-19? Так, в цьому році Національна служба здоров'я України запровадила новий пакет вакцинація від ковіду, і наразі 945 закладів, які є у переліку керівника робіт, вони підписали договори з НСЗУ. На це держава виділила майже 1,5 мільйона мільярди гривень коштів на оплату послуг з вакцинації. І як це відбувається? Є оплата для медичних команд, які сформовані у пунктах вакцинації. Кожна команда складається щонайменше з одного лікаря і двох медичних сестер або медичних братів. І у перший місяць команди, роботи команди НСЗУ сплачує 8 тисяч гривень для забезпечення готовності проведення вакцинації. А після сплачується за кожну першу вакцинацію 25 гривень і 60 гривень за другу вакцинацію. І медичні заклади, вони повинні вносити ці дані у електронну систему охорони здоров'я, і на підставі цієї інформації НСЗУ здійснює свої оплати за фактично надані послуги. І можна сказати, що станом на 17 липня НСЗУ вже виплатила 37 мільйонів 400 тисяч гривень за проведену вакцинацію. І найбільше коштів отримали заклади Дніпропетровської області – майже 3,6 мільйона гривень, місто Київ – понад 3 мільйона гривень і Львівська область – 2,4 мільйона гривень, і в нашій області 67 медичних закладів уклали договори з НСЗУ, і на суму, загальна сума 114 мільйонів гривень. Яким вимогам повинен відповідати заклад, щоб укласти договір на пакет вакцинації? Щоб укласти договір на пакет вакцинації, по-перше, цей медичний заклад повинен входити у перелік керівника робіт з ліквідації наслідків COVID-19. По-друге, обов'язкова умова, і ми вже про це розповідали, це забезпечення доступності для людей з інвалідністю маломобільних груп. Також це обов'язкове забезпечення дотримання холодового ланцюга при транспортуванні зберіганні вакцини, це розділення потоків для пацієнтів і дотримання правил епідбезпеки, і забезпечення двох раундів вакцинації, якщо інше не передбачено самою вакциною. Як зробити щеплення, якщо немає декларації з сімейним лікарем? От питання, яке хвилює багатьох, вже пішла п'ята хвиля вакцинації. Що ж робити, якщо досі от так вийшло? Ну, по-перше, я рекомендую всім мати декларацію з сімейним лікарем. І можна сказати, що 83% мешканців нашої області, вони вже уклали декларацію з сімейним лікарем. І якщо ви не маєте таку декларацію, це не означає, що ви не можете вакцинуватися від COVID. Щеплення можна зробити незалежно від того, чи є у вас декларація, чи немає декларації. Можна записатися у найближчому до вас пункті щеплення, де знайти ці пункти. Можна подивитися на сайті вакцинація COVID-19. Тобто це не перешкода для того, щоб отримати безоплатну вакцину.
Дякую. Тепер до вас, пані Ольго, питання. От які вакцини є доступними на сьогодні у Дніпрі? На сьогодні у нас ми працюємо подальше з AstraZeneca, якою ми починали взагалі вакцинальний наш весь процес із лютого місяця. Ми працюємо з CoronaVac, вакцинація. Ми працюємо з Pfizer або Comirnaty. І уже сьогодні ми починаємо отримувати вакцину Moderna. Всі чотири вакцини, з якими ми працюємо, доступні для кожного жителя міста Дніпро. Чи можна робити перше і друге щеплення вакцинами різних виробників? Ні, на сьогодні, згідно чинного законодавства і наказів МОЗ, ми якою зробили першу вакцинацію, такою ж вакциною і продовжуємо робимо другу вакцинацію. Тільки так. От багатьох хвилює питання, що, от, наприклад, да, зробили вакцину, там вакцинувалися. Коли друга черга, це хто за цим має слідкувати? Як людину викличуть вдруге, чи записуватись, чи це має повідомити сімейний лікар, чи знову ж таки через дію, як себе поводити? Тому що ну от не рідкі випадки навіть серед колег, які вакцинувалися, тепер от так якось. Я хочу сказати про те, що для кожної вакцини є свій термін другої вакцинації. Якщо ми проводили першу вакцинацію вакциною AstraZeneca або Covishield або Південно-Корейська, да, то друга буде через 84 дні. І ми вже першу сесію провели ревакцинацію, тепер ми вже отримали вчора вакцину AstraZeneca і продовжуємо проводити другу вакцинацію. Для цього ми, по-перше, коли кожну вакцинуємо, кожна бригада, говорить зразу термін, коли прийти, і просимо, запишіть, будь ласка, це ваш буде термін, коли на Друге, ми телефонуємо, спеціально виділяємо людей, які ми просимо на згодах писати номер телефона і телефонуємо і запрошуємо. Ми всі люди, буває хто забув, буває хто виїхав, буває хтось на цей період відпустці, тому ми формуємо тих контингент, кому будемо вакцинувати саме на слідуючий день. Вакцина така, як CoronaVac, це 28 днів. То ми знову ж говоримо, сьогодні ми зробили, через 28 днів ми вас чекаємо і знов телефонуємо. Вакцина Comirnaty або Pfizer – це 21 день, і знов ми говоримо всім і обзванюємо, і говоримо. Ми навіть говоримо, на який час прийти, для того, щоб не було людей, щоб не всі зразу прийшли. Да, тому ми їх формуємо, і по 10 чоловік говоримо, там, коли прийти з 9 до 10, з 11 до 12, так всіх запрошуємо на другу вакцинацію. Ну і вакцина Moderna, з якою ми тільки почнемо працювати сьогодні-завтра, ми тільки отримаємо, в неї теж термін від 1 до 2 – 28 днів. Так може в режимі будемо працювати. Тому з кожним зв'язуємося, незалежно від того, ми вакцинуємо, має декларацію, немає, нашого центру чи не нашого. З ФОПом, з приватною структурою ми всіх вакцинуємо і говоримо, коли до нас прийти, на слідуючу вакцинацію. Ну, тобто і людині треба бути теж, ну, за цим слідкувати, не лише медичним працівникам. Да, ми ще звертаємо увагу на те, що вакцина така, як AstraZeneca, вона 10-дозна, і тому нам складно, треба сформувати, щоб було, ми відкриємо флакон тільки тоді, коли у нас є 10 обов'язково, тому що ми не можемо ні одну дозу загубити. Вакцина така, як Comirnaty Pfizer, це 6-дозна, і тому ми в кінці дивимося обов'язково, щоб у нас було 6 людей. Ми попереджаємо, дивіться, ви освітяни, ви виїжджаєте, ви не можете прийти, а я завтра хочу прийти. Не буває такого, я хочу завтра, ми повинні сформувати, щоб у нас саме було на цей день, щоб була вакцина і була кількість людей, які ми відкриємо флакон. Вакцина Moderna, вона 15-дозна. І ще це буде складніше, тому що 15 людей одночасно треба, щоб вони були, щоб провакцинувати. Тому ми повинні самі про себе подбати обов'язково, кожен з нас пацієнт, хто вакцинується, але і ми це тримаємо на контролі, обов'язково запрошуємо і прописуємо, коли треба до нас з'явитися на другу вакцинацію. А, до речі, от скільки вже дніпрян імунізувалися в центрах вакцинації? На ранок було 129 030. Хочу сказати, що ця цифра змінюється кожної години. Все залежно від наявності вакцини, тому що ми ці дні не працювали з вакциною Pfizer в зв'язку з її відсутністю, чекаємо тільки на завтра. Працювали в основному з вакциною CoronaVac і на вакцинацію, на превеликий жаль, дуже невелика кількість йшла. Ми основно була це ревакцинація. Тому я запрошую всіх жителів Дніпра сказати, що всі вакцини сертифіковані, всі якісні. І це те, що тільки вакцинація може нам спинити цю страшну хворобу, яка до нас зараз іде і четвертою хвилею. Ми вакцинуємося не для того, щоб не захворіти, а для того, як ми захворіємо, для того, щоб потім ми залишились з вами живі. Як говорю, як МЧСників ми вакцинували. Вони попередять пожежу набагато легше, чим її погасити. Ото ми зараз вакцинуємо для того, щоб не було цієї пожежі, щоб ми її не гасили.
А скільки от в середньому людей висловлюють щодня бажання імунізуватися, якщо їх більше, от з чим це пов'язано, на вашу думку, або може їх менше? Тому що ну, страхи все ж таки існують. Ну, я хочу сказати про те, що в нас в центрі Дніпрі 33 пункти вакцинації, 39 бригад мобільних, і ми іще з п'ятниці починають у нас працювати 12 центрів масової вакцинації. І тому відкриті двері для всіх бажаючих будуть, і все залежить від наявності вакцини, ще раз говорю про те. Отримаємо багато бажаючих на Pfizer. Будь ласка, ми вже почали записувати. Хочу сказати, ми створили вже кабінети і запис лікарі 24. Можуть вже наші мешканці міста Дніпро записуватися, тому що не можна прийти. Ми щепимо 150 і 200, повірте, і 300, якщо прийде. Але це вже трошки буде інша якість, коли буде дуже багато. Хай ми будемо планувати свою роботу, нехай жителі Дніпра планують свою роботу, нехай записуються всі 12 центрів масової вакцинації будуть працювати і в п'ятницю, і в суботу. Частина з них в неділю. Ми ділимо, хто буде в суботу, хто буде в неділю. Тому доступно буде і вихідні дні, і в робочі дні. Будь ласка, запрошуємо. Тому менше, ніж 150-200, ми не щеплюємо ніколи в день. Наш максимум нашого центру минулий четвер – 527. Це різними бригадами, хочу сказати. Я можу привести цифри по Україні з даних електронної системи охорони здоров'я. Щеплення вакцини AstraZeneca отримали 1,3 мільйони пацієнтів. Вакцина Pfizer – 1 мільйон 214 тисяч пацієнтів. Тобто ми бачимо, що майже однаково. І вакцина CoronaVac – 1 мільйон 63 тисячі пацієнтів. Ну, не можна сказати, що там якась вакцина гірша, а якась краще, але ну, цифри, що майже однаково всі вакцини. Я можу ще додати тільки те, щоб зрозуміли наші мешканці, що вакцина CoronaVac – це цільноклітинна інактивована вакцина. І це традиційного технології, які як вакцина проти грипу, може чуть нижча ефективність, але менше ускладнень. Ми взагалі не бачили, скільки ми вакцинували, щоб були ускладнення після вакцинації коронаваком. Тим паче, що ми нею ще вакцинували всіх маломобільних в місті Дніпро і тих, хто з ними доглядає. Тому всі вакцини у нас сертифіковані якісні. Запрошуємо на вакцинацію. Скажіть, будь ласка, а от тепер більш стало зрозуміліше, що як щепитися людині, якщо, да, наприклад, вона там стала в чергу через застосунок Дія і досі ніяк не може вакцинуватись. А, наприклад, якщо вакцинацію треба пройти терміново, от, наприклад, для робочої поїздки, чи існують такі термінові пункти вакцинації, чи це, в принципі, не є можливим? Хочу сказати, що сьогоднішнього дня сайт Дія закриває свою роботу. І відкриваються роботи наших центрів масової вакцинації. І всі бажаючі можуть записатись в центри нашої масової вакцинації. І, звичайно, якщо людині терміновано, вона повинна отримати все одно дві вакцини. Першу і другу. Тому вже, якщо це буде Pfizer, це буде один і через 21 день, то ми вакцинуємо. І були у нас такі випадки, коли студентка, яка треба їхати за кордон, вона була з 9 години до 17, повірте. І говорю, я не піду, поки не залишиться хоч одна доза. Ну, ми її вакцинували, після того стоматолог прийшов і каже, це моя, ми вибачилися на другий день. Да. Ну, вона говорить, я не піду, така, через мози, через дії, все. Ну, потрібно, ми це розуміємо. І тому, якщо комусь потрібно, він все одно записується. У нас 12 центрів масової вакцинації буде. Я думаю, що буде вакцина для тих, хто терміново треба виїхати за кордон, і відмови нікому не буде. А як отримати сертифікат вакцинації, якщо людина от досі не обрала сімейного лікаря? Чи є це обов'язковою умовою? Ні. Ну, ми ще сертифікати не видаємо, ми видаємо свідоцтво про вакцинацію. Я хочу сказати, що воно отак виглядає, якщо це міжнародне свідоцтво, це воно так виглядає, це свідоцтво. Ми на сьогодні є свідоцтво просто про вакцинацію, є міжнародне свідоцтво. Головне, людина приходить до нас з паспортом і ІНН.
Ми його вводимо в електронну систему охорони здоров'я, провели першу вакцинацію, провели другу. Тільки після другої ми вже видати свідоцтво про вакцинацію. Для того, щоб отримати міжнародне свідоцтво, людина приходить за кордонним паспортом. Обов'язково, тому що ми пишемо, з однієї сторони у нас пишеться на англійській мові, ми пишемо, з другої пишемо на українській мові. Для того, щоб правильно прописати прізвище, ім'я, серійний номер паспорту, необхідно ще закордонний паспорт. Ніяких питань, хто де отримає другу вакцинацію, там отримає і міжнародне свідоцтво. І ще таке питання, от якщо виникають складнощі в людини, куди можна звернутися, якщо от не так гладко все проходить? Чи є якісь там, можливо, гаряча лінія, чи якісь там телефони? Всі телефони гарячі лінії Департаменту охорони здоров'я населення міста Дніпра є на сторінці нашого департаменту, є на кожній сторінці нашого центру. Можуть звертатися да, телефонами до кожного керівника закладу. У нас є, крім того, в кожному центрі призначені ще від координатори по вакцинації відповідальні за координацію. Всі питання це вирішуються. Бувають питання, ну, по-різному. Бувають, хтось, не сімейний лікар, не володіє так IT-технологіями, щоб під'єднути ту ж саму вакцинацію, хто це проводила бригада чи в іншому місті. Все буває. Допомагаємо разом і виходимо з цього положення. Нікому не відмовляємо. Ну що ж, дякую вам. Нагадаю, що сьогодні у нас в прес-центрі відкритого були Наталія Шуліка, начальниця управління в Запорізькій області Східного міжрегіонального департаменту Національної служби здоров'я України, а також Ольга Ральченко, генеральна директорка Дніпровського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2. І говорили про вакцинацію, все, щоб ви хотіли знати, але боялись запитати. Залишайтесь відкритим і будьте здорові. До зустрічі.